Все, як і очікувалося. Пішов дощ, а у нас почали ремонтувати дороги. Ось так сьогодні дорожники укладали асфальтне покриття на шляхопроводі Західний. Спочатку ремонтники намагалися вигребти воду з ямок, які до того вже підготували до асфальтування, а потім засипали асфальтобетонною сумішю. Залишки води вимітали віниками, закінчував роботи асфальтоукладник. На запитання, чи довго буде триматися ось це дорожне покриття, на камеру ремонтники говорити довго не погоджувалися. Але все ж таки відповіли. Должен быть качественный. Сейчас новый битум современный идет. Новый, куда больше на прорезиненной основе. Поэтому сейчас учитываются все погодные условия. То есть вот. Вода не помеха? Ну, да. Это будет качественно? Я думаю, что да. Я, в принципе, не сильно разбираюсь в этом деле, но думаю, все будет нормально. Шляхопровід Західний завжди був проблемною ділянкою у нашому місті, і кожен водій знає, що весною всі залатані ділянки знову нагадували поле після бомбардування. Адже тут щодоби досить напружений транспортний потік. Про гарантії виконаних сьогодні робіт майстер дільниці говорив неохоче. Я не можу просто взяти, поставити яму і взяти ту машину і вивезти на свалку. Хоч якесь час, але цей асфальт послужить. Если разрушится, мы его восстановим. Скажите, а насколько качественным вот будет тот асфальт, который положен в дождь? Сколько он может продержаться? И весну продержится. Надеемся, никто не знает. Ось таким підходом до справи, на жаль, і вирізняються багато хто з наших співвітчизників. І враховуючи умови сьогодення, відому українську приказку «дощ іде, а ми скардуємо», переробляємо на сучасний лад. Дощ іде, ми асфальтуємо.